З нагоди Дня єднання народів Білорусі і Росії у грудні пройшов урочистий сход. Як означили удільники мероприємства, підписання 2 красовіка 1996 года президентами двох країн договора об створенні супольності розпочало масштабний процес інтеграції. І сьогодні єднання народів Білорусі і Росії заховує стратегічне значення. В эпоху глобальних визовів, геополітичної нестабільності, зростаючого санкційного давлення – наше стратегическое белорусско-российское партнерство становится особенно ценным, особенно важным. Наши народы всегда были близки, и дело не только и не столько в географической близости. У нас было общие ценности, у нас нет языкового барьера, у нас единое культурное пространство. А главное, мы сохранили и бережно сохраняем и передаем потомкам историческую память о тех лихих годах, когда наши деды, прадеды совместными усилиями защищали нашу общую родину. Білорусько-російське супрацовництво протягує розвиватися на зовнішньополітичній арені у галинах промисловості, медицини, науки, культури і спорту. Основним досягненням союзного будівництва з'являються соціальні гарантії для громадян двох держав. Білоруси і росіяни мають рівні можливості у отриманні едукації і медицинської допомоги, у працевлаштуванні і вибори місця жихарства. Одним з пріоритетних накірунків довготермінового союзного будівництва називається інноваційне технічне розпрацовки для різних сфер життя. А ще історичне минуле, правду об яким необхідно заховати. Особливе гучання цей заклик має сьоліта, коли наша країна буде означати 80-ту годовину визволення від німецько-фашистських захопників. І наступним разом країни будуть святкувати 80-ті годи великої перемоги совєтського народу у Великій Отечественній війні.